Українці не скасовують запланований відпочинок у Туреччині. У двох київських агенціях нашим кореспондентам розповіли, їм дзвонять занепокоєні туристи, але путівок не анулюють. Турагенти заспокоюють, Стамбул від курортів майже за 900 кілометрів. Мы имеем связь с туристами на обоих побережьях, на Анталийском, на Эгейском. Кто-то вообще не смотрел телевизор, даже не знает, что это происходило, отдыхают на море. В Стамбул, понятное дело, лучше не ехать. Ну и рекомендации не поддаваться на какие-то демонстрации, не участвовать в демонстрациях и не посещать места скопления людей. Турцию бронируем. Сегодня были несколько бронировок по Турции, то есть есть люди, которые не обеспокоены. Кто-то уже купил путевки и просто нет юридических оснований для их отмены без штрафных санкций со стороны туроператоров, поэтому люди планируют ехать. Були запитання на рахунок анулювання турів деяких туристів. Ми, як агентство, наші партнери, туроператори, стараються йти на зустріч нашим клієнтам, і ми їм пропонуємо або другою країною, якщо вони хочуть, зараз будемо їм підшуковувати, або ануляція навіть буває без штрафів. Цієї ночі вилетіли туристи, заселились в готелі, відписали, що все спокійно. На даний момент ні одної відмови не було, деякі туристи ще думають.